Керівник білоруської компанії «Стім», потенційний підрядник для розбудови дорожньої інфраструктури краю, зустрівся з головою та представниками Закарпатської ОДА, патрульної поліції, щоб обговорити пропозиції щодо ведення дорожніх робіт на дорогах загального користування області. Дмитро Черненко презентував технологічні та технічні потужності та можливості компанії, що успішно працює понад 20 років на ринках СНД та Європи, поділився досвідом у сфері будівництва автошляхів та контролем над витратами. Машини для ямочного ремонту собственного производства. Мы разработали специальный обочинный вкладчик, который автоматически отсыпает обочину. Приблизительно занимает, один обочинный вкладчик заменяет 3 грейдера приблизительно 1,5 недели работы по интенсивности. И производим асфальтосмесительные установки для холодного асфальта, что позволяет не иметь асфальтовых заводов. Показали присутнім ліцензії та дозвільні документи для здійснення дорожніх робіт у центрі уваги зустрічі «Безпека на дорозі». Білоруська компанія розробила концепцію організації руху, яка направлена на зменшення кількості аварій на автошляхах, не вимагає значних капіталовкладень та проста в реалізації. Основними ідеями поділився очільник фірми. Машини все время зустрічаються в моментах, коли нам потрібно з'їжджати. С этого ряда машина уходит направо, здесь машина продолжает двигаться вперед. И обычно эти моменты всегда с выездами, со съездами – это стандартная причина ДТП. Что мы сделали? Мы сделали так называемое турбокольцо. То есть с самого начала, при подъезде к кольцевой развязке, ты, понимая, на какой съезд ты должен съехать, становишься в нужный ряд. Там есть знак, что вот если ты в первом ряду, ты съезжаешь здесь и здесь, во втором ряду ты съезжаешь там на втором, на третьем съезде. Мова йшла про прості способи вирішення основних дорожніх проблем, зокрема організацію кільцевого руху, розв'язочних вузлів, пішохідних переходів, розміток з використанням стійких фарб та холодного структурного пластику, облаштування світлофорів, зменшення заторів у місцях, де потенційно існує небезпека. Це було б актуально для Закарпаття. Загиблих іменно дорожньо-транспортних пригод близько 40. На 1,2 мільйона. А по пішоходах немає окремо. На мільйон це близько 40. Десь 34-36 чоловік. Це за 9 місяців поточного. Це всі. Минулому році було два рази більше. Аби зменшити транспортне навантаження, на дороги в Білорусі пропагують використовувати населені велосипеди, самокати та ролики. Але для цього необхідно облаштувати спеціальні доріжки та зони руху. Поки для краю це лише перспектива, підсумки зустрічі підбив голова Закарпатської обласної адміністрації. Громадська організація. Я думаю, що це буде для нас разом дуже важливо. Я рахую, що якщо буде потрібно наших людей навчити чомусь, то теж у них наші люди можуть проходити курси навчання. Приймайте участь в наших тендерах, які будуть відбуватися. Ми з задоволенням, якщо є сьогодні компанії, які працюють на ринках Європи, ми з задоволенням. Будь ласка, допомагайте нам будувати дороги. Ми в цьому зацікавлені. З удовольствием. Це наша робота.